Стародавній Рим підкорив багато країн, але лише одну державу Рим так і не зміг завоювати. Ба більше, ця держава регулярно завдавала Риму поразок. Цією державою була парфія. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про парфянську державу аршакідів, яка була затятим ворогом Римської імперії. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк. А в коментарях під цим відео напишіть, чи чули ви раніше про парфянське царство. У складі парської держави Ахеменідів існувала сатрапія парфія, яка знаходилась на південно-східному узбережжі Каспійського моря. Зараз це північно-східні райони Ірану та південний Туркменістан. У 330 році до нашої ери парфія, як і вся Персія, була підкорена Олександром Великим. А після його смерті, внаслідок воєн діадохів, Парфія опинилася під владою Селевкідів. Близько 250 року до нашої ери, іраномовне кочове плем'я парнів вторглося із півночі і захопило парфію. На чолі парнів стояв вождь Аршак. Він і став засновником династії Аршакідів, яка і створила велику парфянську імперію. Утвердившись у парфії, аршакіди почали боротьбу із Селевкідами. Ця боротьба. Була дуже запеклою і тривала цілих 150 років. Наприкінці Третього століття до нашої ери села цар Антіох III Великий спершу завдав Аршакідам поразки, проте відвоювати парфію не зміг і був змушений визнати Аршакідів правителями парфії. Найбільших територіальних розширень парфія досягла за царя Мітрідата І, який правив у 171 132 роках до нашої ери. Захопив Вавилонію, Мідію і всю Персію. А в одній із битв Мітрідат навіть взяв у полон Селевкітського царя Деметрія II. Наступник Мітрідата Фраарт II, у 129 році до нашої ери у битві при Екбатанах дощенту розгромив військо Селевкітського царя Антіоха VII. Після цієї битви Месопотамія відійшла до Парфії. Наприкінці другого століття до нашої ери Парфія. Вела запеклу боротьбу із кочовими племенами зі сходу, зокрема з племенами Юеджі. Парфіани змогли зупинити натиск кочівників. У складі парфії були різні народи і племена, які перебували на різних стадіях суспільного розвитку. Під владою Аршакідів були стародавні міста Месопотамії, еліністичні поліси, відсталі мисливські гірські племена Західного Ірану, кочівники прикаспійських степів. Та багато інших народів і різних культур. Парфія була слабко централізованою державою. Центральна влада була зосереджена в руках династії Аршакідів, але крім них еліту держави складали сім знатних родів. На місцях правили місцеві князі, ряд міст мали самоуправління. Серйозною проблемою парфії була відсутність чіткої системи престолонаслідування, що призводило до постійних міжусобних воєн всередині династії Аршакідів. Були випадки, коли державою одночасно правили два царі, які воювали між собою. Економіка парфії в значній мірі трималася на великому шовковому шляху, який проходив через її територію. Завдяки торгівлі парфія мала значні прибутки. Також у парфії процвітали ремесла і було добре розвинене землеробство. В релігійному плані династія Аршакідів вирізнялася віротерпимістю. Тому народи парфії сповідували різні релігії, але найпоширенішою релігією в парфії був зороастризм. Попри те, що Аршакіди не були персами, вони вважали себе прямими спадкоємцями династії Ахеменідів і тому претендували на Сирію, Вірменію та Малу Азію, які колись входили в склад імперії Ахеменідів. На початку першого століття до нашої ери парфія вела запеклу боротьбу з Вірменією. В цей час. Парфяни вперше стикнулися із римлянами. Спершу парфія недовго була союзником Риму у війні з вірменським царем Тіграном Великим. Але після його розгрому відносини між двома державами погіршали, і Парфія і Рим хотіли загарбати Вірменію. На додачу, парфяни були незадоволені задоволені тим, що римляни захопили Сирію. Все це вело до неминучого конфлікту між двома державами. У 54-му році до нашої ери. Римський полководець Марк Ліциній Крас, який став намісником Сирії, раптово напав на парфію. Похід краса був цілковитою авантюрою. Він нічого не знав про парфію і вважав її слабким супротивником. Через рік, 9 травня 53-го року до нашої ери, у битві при карах парфіанські лучники і катафрактарії повністю розгромили римське військо і вбили краса. Але похід Краса став тільки початком тривалої боротьби між Римом і парфією. Впродовж наступних двох століть відбулося сім римсько-парфянських воєн. Парфіяни часто перемагали римлян, які не були знайомі з їхньою тактикою ведення бойових дій. Найбільших успіхів серед римлян досяг римський імператор Траян у 115-117 роках нашої ери. Він взяв столицю парфії місто Кесифон. Захопив Вірменію, Ассирію та Месопотамію і вийшов до Парської затоки. Але втримати ці завоювання римляни не змогли. І після смерті Траяна його наступник імператор Адріан відмовився від завойованих територій, і вони повернулися назад під владу парфії. Остання війна між Римом і парфією завершилася у 218 році повною перемогою парфії. Проте війни з Римом виснажили парфію. І підірвали всі її сили. Аршакіди поступово втратили контроль над своїми провінціями. У 224 році парська династія сасанідів вийшла переможницею із тривалої громадянської війни. На місце Парфії прийшла Парська імперія Сасанідів, яка проіснувала до середини 7 століття, коли її завоювали араби. А що ви, дорогі друзі, думаєте про державу Аршакідів, тобто про парфію? Як ви думаєте, чому їй вдалося вистояти у боротьбі з Римом? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.